Вже більше місяця, як стартувала виборча гонка за президентське крісло. Кандидати активно подають документи в ЦВК та вкладають чималу копійку у щоденну виборчу агітацію. Їх рейтинг час від часу коливається. Ми вирішили запитати народних депутатів, чи варто українцям довіряти даним соціологів. Народ України не досить серйозно співпрацює з соцопитуваннями. Тільки 20% людей насправді об'єктивно намагаються спілкуватися, 80% просто відмовляються на цю тему говорити. Ну, ми бачимо всі рейтинги і бачимо, що які останні тенденції, що росте рейтинг Петра Порошенка і Володимира Зеленського, падає рейтинг Юлії Тимошенко. Ми побачимо, як це буде. Як мінімум, ми можемо з вами констатувати, що в Україні вибори абсолютно демократичні. Ніхто от сьогодні не зможе вам відповісти на питання, хто стане президентом України в ітогі. В момент, коли люди будуть голосувати, то такого роду рейтинги будуть скориговані. Тим більше, що на сьогоднішній день велика кількість громадян ще не визначилася зі своїм вибором. Це Порошенко, Тимошенко. Хто буде третій, дійсно залежить від кількох олігархів. Система соціологічних опитувань, як свідчить практика, не завжди є коректними. Тому що певні агенції виконують всього-навсього замовлення певних кандидатів. Це кожен вирішує сам по собі. Я можу брати до уваги, якщо це результати тих соціологічних структур, які до цього на попередніх виборах вони себе продемонстрували більш-менш виважено і об'єктивно. Підсумовуючи, зрозуміло, що кожен хвалить лідера своєї фракції. Проте більшість народних депутатів закликає українців обирати лідера своєї країни свідомо. З Верховної Ради Денис Традецький, Олександр Фролов, Думська ТВ.